Ми продовжуємо марафон разом із міським головою Мелітополя Іваном Федоровим. Пане Іван, добрий ранок. Так, добрий ранок вам. Ви вчора повідомляли про те, що в Мелітополі сталася пожежа на захопленій окупантами військовій частині. Розкажіть детальніше, що це там сталося і які результати цієї ймовірної бавовни. Поблизу міста Мелітополя є військова частина. Знаходиться вона в 5 кілометрах від Мелітополя, безпосередньо на межі ОТГ «Мирне». Там дві військові частини. Одна військова частина МЧС, а друга військова частина, яку використовували наші Збройні сили України до 24 лютого відповідно. Після того, як знищена була військова база на аеродромі, частина техніки та боєприпасів переїхала саме до селища Мирне, до військової частини. Вчора приблизно у 2 годині дня було чутно близько 20-25 вибухів, і після цього пішов чорний густий дим, і продовжилась детонація впродовж 4-5 годин. Але ж ніч в Мелітополі також сьогодні не була спокійна. Автоматні черги роздавалися по всьому місту. Є записи очевидців, відеоочевидців. Таким чином рашисти намагаються збивати, як вони кажуть, безпілотні апарати. Але про те, що рашисти та колаборанти дуже бояться приходу Збройних сил України, про це свідчить та новина, яку вони виставили вчора ввечері. Вона в кращих традиціях рашистської пропаганди, про те, як вони зловили якогось злочинця, який звинуватив українську владу, мене особисто, в те, що ми передаємо якийсь вантаж для партизанського руху в Мелітополі. Але ця людина сказала все, але тільки вона не знала, про що казати навіть. Їй дали листик, з якого вона прочитала. Тим самим є підтвердження того, що рашисти чітко бояться сьогодні того, що їх не тільки Збройні Сили України будуть наступати з боку Запоріжжя та на Херсон, а вони чітко розуміють, що як тільки Збройні Сили України будуть поблизу Мелітополя, також почнеться наступ і наших сил спротива зсередини міста. Але слід зазначити, що техніка російська також переміщується з Криму знову. І вчора велика колона техніки проїхала в бік Херсона. Близько 40 одиниць техніки, які везли паливо, боєприпаси, тож небезпека ще не згасає зовсім. А скажіть, повертаючись до вчорашніх вибухів у військовій частині, це робота місцевих партизанів чи Збройних сил України? Я пропоную дочекатися сьогодні офіційної сводки нашого генерального штабу, щоб Збройні сили самі прокоментували це, що відбувалося. Так буде правильніше. І тоді до техніки, яка їде через Мелітополь, тому що вчора і місцеві ЗМІ повідомляли, що у бік Херсона рухається величезна колона техніки. Що це за техніка? Це якісь сучасні взірці російського озброєння? Чи що це? Все сучасне вже поховано в наших полях та посадках. А зараз вони переміщують старими автомобілями переміщують боєкомплекти, старими автомобілями переміщують дизельне паливо. Нічого нового там немає, але через те, що знищено безліч складів зброї та безліч складів з паливом, то їм сьогодні потрібен новий підвоз для того, щоб хоч якось поліпшити свою логістику. Але нічого не вдасться, ми чітко знаємо і розуміємо кожну координату пересування їх техніки. Тож, як тільки вона прибуде на місце дислокації, всі ці координати будуть передані відповідним службам і структурам, і точно вони не будуть в безпеці на нашій землі. Пане Іване, а де ділася так звана самопроголошена ця очільниця Мелітополя, ставлениця окупантів Тетяна Данильченко? Тому що місцеві ЗМІ пишуть, що вона з порядку денного десь сховалася. Так, дійсно, після того, як була знищена військова база, її тиждень навіть не випускали на екран, тому що вона була в паніці та хотіла відмовлятися від всього. Але вчора майже вночі вона зробила чергову якусь заяву про те, що контролює ситуацію в Мелітополі, і після цього почались чергові вибухи. Так вона контролює. Але ж всі чітко розуміють, що не вона, не інші гауляйтери, це люди, яких в живих не залишить точно спецслужби Російської Федерації. Тож ці люди приречені на смерть. Окей, дякую вам дуже за те, що ви долучилися, поділилися останньою інформацією з Мелітополя. Іван Федоров, міський голова з
справжній міський голова Мелітополя долучився до нашого ефіру, розповів про останню ситуацію. Там вчора у Мелітополі були вибухи на захопленні окупантами військовій частині. Чекаємо від Збройних сил України інформації, що саме там сталося. Утім, окупанти, очевидно, нервують, і їхні гауляйтери ховаються від людей, ховаються від тамтешніх ЗМІ, тому що, очевидно, страшно виходити на вулицю. Ну, а у нас далі випуск новини, і я передаю слово Орестові Дермаловському.